Вітаю! Ми завершуємо інформаційний тиждень. Про головні події його останнього робочого дня вже за мить. Гуманітарна допомога до Дня захисника вітчизни на передову. У Вінниці виготовили прапор 9-го батальйону. Гімн України одночасно і синхронно заспівали вінничани у різних куточках міста. 3 тонни гуманітарної допомоги назбирали вінничани, волонтери та найменші жителі міста і відправили сьогодні на схід бійцям АТО. Серед дарунків найнеобхідніше – ліки, одяг та провізія, але найцінніше за все – прапор рідної Вінниці. Також до Дня захисника вітчизни солдатам подарували джип. Він супроводжуватиме вантаж. Як його відправляли, бачила наша Лариса Бондар. Подарунки та страви до святкового столу до Дня Збройних сил України приготували вінничани для земляків-військових, які нині на захисті східних кордонів нашої держави. По-перше, це фрукти. Вони дуже просили фруктів їм привезти. Яблука, апельсини, лимони. Крім того, цукерки, печиво, зефір. Тобто те, що вони в своїй повсякденній службі вони просто не бачать. Усім миром назбирали більше 3 тонн допомоги військовим. Подарунки відправили бійцям 9-го окремого механізованого батальйону. Саме ці хлопці вони зберігають нашу незалежність, чи боронять нашу незалежність, нашу соборність. І вони воюють там, щоб тут був мир, щоб вінничани жили комфортно і спокійно. Тому я думаю, що ми всі повинні відповідально відноситися до питань допомоги. Напередодні свята черговий вантаж на схід відправив і благодійний фонд «Подільська громада». Допомогу збирали на прохання військових, тож машину завантажили найнеобхіднішим. Це та допомога, яку хлопці чекають постійно, яка для них важлива, яка дає їм позитив, заряду, енергетики. Те, що позаду них є небайдужі люди, патріоти, які піклуються про них. Це дає їм наснаги і це дає їм впевненість, що вони не одні в цій війні. Тисяча кілометрів, 14 годин дороги і у солдатів медикаменти, одяг, теплі речі та валянки, портативна радіостанція і амуніція, а також буржуйки, зроблені з урахуванням їхніх зауважень. Тепер пічки довше зберігатимуть тепло та придатні для сушки одягу і взуття. А ще на військових чекає сюрприз – джип. Його подарували небайдужі вінничани. В Подільській громаді кажуть, ця підтримка для вояків надважлива. Вони кажуть, що тоді ти починаєш розуміти, що ти, твоя робота, тобто твоя місія, вона потрібна комусь, тобто вона потрібна громадянам, і вони розуміють, за що вони воюють. За гроші, зібрані вінничанами, також вдалося придбати для військових тепловізор. 3 місяці тому Подільська громада разом із Центром муніципальних систем управління започаткувала акцію. Навіть гривня може врятувати життя. При сплаті комунальних послуг кожен городянин за бажанням міг перерахувати гроші на підтримку армії. Так вдалося зібрати майже 70 тисяч гривень. За них і купили тепловізор. Це відкриє хлопцям вночі очі, вони зможуть бачити пересування противника, і я думаю, що це дійсно річ, яка зможе врятувати багато людських життів. У Вінниці щомісячно проплачується приблизно 160-170 тисяч квитанцій за житлово-комунальні послуги. Якби кожна людина при сплаті пожертвувала хоча б 1 гривню, ми б могли кожного місяця придбати по 2 таких тепловізора, а не 1 за 3. До акції долучилися і вінницькі школярі. Передали воякам домашню випічку. На заклик організаторів «Зробимо бійцям свято» зібрали більше 300 коробок солодощів. Звичайно, що все ми просто не зможемо забрати з собою. Тому прийнято рішення частину цих подарунків в день свята, тобто 6 грудня, передати до нашого військового шпиталю для поранених бійців. А ще на схід поїхали дитячі малюнки та поробки. Кажуть, вони на особливому рахунку у солдат, як і патріотична символіка та листи від матерів. Ми з вами. Ми знаємо і чекаємо, що ви вернетеся з перемогами. Ми, жінки, ми матері, чекаємо і віримо, що сьогодні ви будете з нами. За підтримки жителів американського міста Бермінген, що є побратимом Вінниці, військовим також вдалося відправити 45 кілограмів медикаментів. Лариса Бондар, Олег Літвінцев, Володимир Гірявенко. Новини, телеканал «Віта».
Також сьогодні 9-му Вінницькому батальйону волонтери передали 42 комплекти зимового одягу. Повезуть допомогу до зони АТО бійці, які знаходились у Вінниці на відпочинку або лікуванні. Із собою також візьмуть бойовий прапор 9-го батальйону. Ідея виготовити його виникла у волонтерів ще восени. Стяг створювали у Вінниці, профінансував роботу народний депутат України Олександр Домбровський. Прапор має символіку нашого краю та розшитий золотою ниткою. Виготовлений він досить якісно. Одних стежків тут понад 200 тисяч. Для його виготовлення пішло понад 11 кілометрів золотої нитки. У Вінниці відзначили День Збройних Сил України покладанням квітів до меморіалу слави. Вклонитися воїнам-визволителям прийшли керманичі міста й області. Також в урочистій церемонії взяли участь підрозділи повітряних сил Збройних Сил України, бійці АТО та місцеві жителі. З точки зору патріотичного виховання всіх людей, я би так сказав, і підняття духу патріотизму, і підтримки Збройних сил України, які боронять нашу державу, це дуже важливо і це необхідно робити. З наступаючим святом захисників вітчизни привітали і городяни. В кількох місцях Вінниці вони одночасно влаштували флешмоб «Заспіваємо гімн України». Рівно о 13:25 на площах, у скверах, торгово-розважальних центрах, вищих навчальних закладах, а також у холі міськвиконкому вінничани синхронно виконали гімн України. Такий масштабний музичний флешмоб в місті пройшов вперше. Ініціювали його Вінницька молодіжна рада та центр підліткових клубів «Універ». Дуже нам сподобалось, ми відразу погодились приймати участь, тому що підтримати наших воїнів зараз для нас – це честь. Треба ж відмітити такий праздник і флешмоб, і треба ж, ну якщо будуть всі разом, то нас буде багато і нас не подолати. Рухаємось далі, а далі розкажемо про таке. Як і чому американці навчали українських військових у Гаврищівці? Робот-розвідник готовий працювати на передовій. Як стати рятувальником? Американські та українські військові спільно навчались у Гаврищівці. Впродовж 5 днів повітряні сили Сполучених Штатів та України тренувались у пошуку та рятуванні потерпілих в авіакатастрофі. Під час практичних занять задіяли техніку. Спеціальний при таких операціях – вертоліт Мі-8. Закордонні фахівці розповіли українським військовим про стандарти НАТО у проведенні пошуково-рятувальних робіт та підготовці фахівців. Ознайомили зі спорядженням та матеріальним забезпеченням американських рятувальників. Партнери не лише обмінялись досвідом, а й обговорили питання подальшої міжнародної військової співпраці. Зараз дуже інтенсивно проходять контакти між керівництвом наших країн. Наша сторона пропонує підтримку Україні, і тому наша команда та інші команди будуть відвідувати Україну і ділитись своїм досвідом. Міноборони зацікавилось розробкою 19-річного вінничанина. Студент технічного університету Дмитро Кривий змайстрував робота-розвідника. Залізний інтелектуал здатен виконувати пошуково-рятувальні і антитерористичні операції. Але щоб взяти робота на службу, його потрібно ще вдосконалити. На це потрібні гроші. Чи знайдуться вони у військовому відомстві? Дивіться далі. Зразу на 360 задати в іншому напрямку. Він його зліпив із того, що було. Колеса, звичайні DVD-диски, окремі деталі, дитячий конструктор, так само, як і маленька відеокамера. Попри все, робот на ім'я Скіф працює і успішно виконує завдання свого творця. Він створений для того, аби отримати інформацію з поля бою. Він може також бути ефективним, наприклад, розмінування може бути ефективним, може надати першу допомогу також людям. Як ви бачите, це концепт, який складається з трьох опорних елементів, він досить таки буде ефективно тільки на плоскій частині. Якщо ми оснащимо робота гусеницями, то він буде ефективним фактично на усьому полі бою.
Зв'язок із металевим солдатом бездротовий. Ним керує гібридна навігація, GPS та інерційна. Їдучи за вказаним маршрутом, розвідник записує усі звуки та картинку навколо. Використовуючи дані з двох систем навігації, наприклад, GPS в мене доступний, я використовую інерційну систему навігації, да, то я приблизно знаю напрямок, куди йде солдат і приблизне приміщення його. І це буде досить ефективно, наприклад, коли радіоглушилки, коли солдат або робот заїхав в якийсь підземний переїзд. Можна викликати збільшувати швидкість. Конструювати розвідника скіфа студент почав ще у школі 2 роки тому. Спочатку думав, буде помічником МНСникам. Тепер, коли в Україні війна, готує залізного солдата на передову. У Мінобороні робота бачили, визнали потрібним, але клонувати його масовим виробництвом не готові. Сказали, не мають ані часу, ані грошей. Іменно на розробку його скільки буде потрібно? Ну, десь $1100. А конкретний, ну, вартість кінцевої моделі це буде десь 1500 гривень. Проте Вінницький дослідницький інститут реабілітації інвалідів вже замовив Дмитру інтелектуальні протези. Професора техунівера певні, їхній студент впорається. Мова йде про те, що в протез буде вставлений якийсь мікропроцесор, який буде визначати оптимальні рухи самого протезу. Звичайно, що при цьому буде використовуватися як оптимальна, наприклад, робоча кінцівка, буде зніматися з рухи і передаватися на комп'ютер, який буде визначати, як в даному випадку краще спрацювати цьому протезу. Інженер технічного університету випробовує вібропов'язку – ще один винахід Дмитра. Вона знадобиться як на війні, так і у мирний час. Зокрема, корисна для незрячих людей. Я відчуваю, є сигнали. Коли я підходжу до стіни або, наприклад, до вас, підійшов, воно вже спрацьовує, мені дає сигнал, що перешкода, так, що треба увійти. Вважаю, що це кулібін наш. Так. Його таксі називають. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». З дитсадка – врятувальники. Вихованці в садочку «Калинка» навчали азам професії надзвичайників. Діти демонстрували свої знання з пожежної безпеки, приміряли одяг рятувальника та вчились самостійно викликати пожежну службу. Більше про це в матеріалі Ірини Дідух. Набираємо 101, набирай. Один. Де в нас нуль? Нуль. Один. Так. І що ми кажемо? Алло, здравствуйте. Ми садочку «Калинка». Нам потрібна допомога. Телефонувати до пожежників, правильно та чітко повідомляти про те, що сталося. Навчали рятувальники малечу дитсадка «Калинка». Попри юний вік, дітлахи знають, чим гасити вогонь та які наслідки він спричиняє. Будуть красні опіки і будуть мастити різними мазями. З дитсадка врятувальники. Хлопчики на випередки приміряли спецодяг. Щоправда, не без допомоги дорослих. Юним надзвичайникам навіть і не потрібні штанці. Куртка від шиї до п'ят. Не тримається і рятувальний пояс. У нашого рятувальника, іди сюди, є ось такий пояс, справжній пояс пожежника. Цей пояс дуже міцний. Саме за цей пояс рятувальник може зачепити вірьовку, і по цій мотузці він може спуститися із 3-го, із 4-го, із 5-го поверху, аж навіть по стіні, як справжній Бетмен, донизу. Дізнавшись про роботу рятувальників, дітлахи і самі вирішують в майбутньому обрати для себе цю професію. Коли я виросту, я стану пожежником. А що ти будеш робити, коли станеш пожежником? Тусити пожежі. А що ще? Рятувати когось будеш? Рятувати котиків. За активність під час пізнавальної гри малюки отримали яскраві книжкові закладки. Рятувальники ж пообіцяли і надалі відвідувати дитячі садочки та знайомити дітей з пожежною безпекою. Ірина Дідух, новини, телеканал «Віта». Руками створена краса. Виставка-ярмарок під такою назвою всьому відкрився у Вінницькому експоцентрі. Традиційно на ярмарку свої роботи представляють майстри з обмеженими фізичними можливостями. Серед доробків – в'язані та вишиті речі, аксесуари, іграшки, предмети декору та сувеніри. За словами організаторів, цього року учасників значно більше, ніж торік. Кошти, які отримують від продажу продукції «Хендмейд», частково підуть на підтримку бійців АТО. Ярмарок триватиме 3 дні. Передали 8 робіт,
які мають бути представлені на аукціоні, і виручені кошти підуть на підтримку солдат. Таким був сьогоднішній день. Дякую, що довіряєте. З понеділка про новини розповідатиме моя колега Ірина Дідух. Ну, я прощаюсь з вами. Зустрінемося за тиждень. Плідних та мирних вам вихідних. 6 грудня погода у Вінниці очікується мінливо-хмарна. На дорогах у Желебиця опадів не передбачається. Температура вночі становитиме -6, -8. Вдень потеплішує, -2, 0 градусів.